вона українська, ну що ми будемо казати? Ну, ми був меценат, тут були ж не тільки, ну як, не тільки він один за свої кошти строїв. Тут... Меценат мається на увазі, що меценат? Це людина, яка вклала гроші, так? Тобто він місцевий чи фермер, чи хто він? Він строїв за свої гроші, все тоді держава йому колись там вернула. Оце, так? Це так балакує. Це так говорять. А чи ми знаємо? Іван Никифорович про нього розказував вже. Була публікація у Анонсі. Його прізвище Никифорович? Гордієнко. Гордієнко прізвище. Гордієнко прізвище? Так. Він був він фермером. У моєї трошки землі було трохи. Українська вона із давніх давен вона. Тільки построїлася і вона була українська. Українська. Бо до нас же хотів Пасху святить. Їздив вже московський, оце Сінчанський. Ага, отой, як я бачив його колись, так. Як його? І він ні воїнів, ні отспівує, ніде нічого, знаю. Він зараз не отспівує воїнів, і вона існує, але вони там якийсь у їх чи дозвіл направлений. На цю церкву? Так, там у Сінчі. Ну він же він править, до його ходять. Ага. І в нас, як до покойника, то ми його найближче, що наша дивіться, громада... там Василь Ціко є такий священник. Ні, це не Ціко, цього Микола Іванович. Що дивлюся, що все покинуте, молитовники всі покинуті, все. Там свічки, люди ходять, гроші кладуть, оце беруть свічку. Бере свічку поставить, чи заупокують. Тобто люди самі без священника ходять? Без священника. Навіть владику Федір приїжджав. Сюди приїжджав? Сюди приїжджав. Йому дуже природа наша сподобалася. Тут, отам же ж як поховання воїнів було у нас біля братської могили, ще тут один жив чоловік і знайшов воїнів. Останки. І перепоховання ж то було тут. То у церкві їх відспівували, так це ще ж коли було, це вже роки пройшли. Це ще радянських воїнів, так? Радянських, так. Ось така церква є в селі. Шеки. Взагалі покинута нікому не потрібна. Як свідчать місцеві мешканці, ця церква належить православній церкві України. Так що ото цікаво б вам було, якби в Снітини ви поїхали. Там цікава церква. Mm-hmm. Можливо, там хтось із людей би щось би вам і розповів би за нею. Дуже цікаве місце, відоме ще з 988 року. Саме в цьому році засновано місто Снітин, або Снітин, як кажуть місцеві. Воно було відоме як одне із косульських укріплень. У 1106 році тут було розбито половецького хана Батия. Боняка, насправді, чогось хочеться завжди сказати Батия. Але згодом саме цей Батий потім у 1260 році повністю зруйнував місто Снітин, взагалі-то ці місця. Ну і тут ось ми бачимо курган. Курган, який залишився з тих часів. Пам'ятка археології.
Вітаю, друзі. Це у нас церква в селі Снітин. Чесно кажучи, розбирає сум, коли дивишся на такі релігійні споруди. Може, ще поїдемо палац подивимося у селі Хорошки. Принаймні, бо... Ну, трошки веселіше, ніж ця церква. Ну, це я ну, не знаю, мені здається, що так. Да. Ну, а пам'ятаєш, ми дивились фільм «Весілля в Малинівці». Опять власть міняється. Ура! Це вважався фільмом розважальним, комедійним, водовілим. І він війшов до Золотого фонду Держкіно. Глянемо? Поїхали. Поїхали. Let's go. Добрий день. А скажіть, будь ласка, десь тут є, ну, типу, як маєток, чи що, чи садиба, де знімали фільм «Весілля в Малинівці»? Є, асфальт. Оце по цій дорозі, так? Так. А Хорошки у вас чи Хорошки? Хорошки. Хорошки? Хорошки. Теж Снітин, мабуть, так? В Вікіпедії написано Снітин, а в них Снітин. І Хорошки, так? Ні, може воно так і є, може, воно є, ми так кажемо. Хорошки і Снітин. Хорошки. А хорошки. Хорошки. Бо знайшли палац, в якому знімали фільм «Весілля в Малинівці». Алілуя! Так ми хотіли зняти щось позитивне, хороше, бо церкви на нас нагнали сум. І думали, що коли ми побачимо палац, маєток Щербатова, який знаходиться в селі Хорошки, в якому знімали фільм «Весілля в Малинівці», думали, що це буде якесь позитивне, гарне відео. Ну, на жаль, ось таке воно відео в нас виходить. Трішки сумно, навіть не трішки, того, що я бачила у фільмі будівлю цю доволі красивою, на вході з левами, і такий був під'їзд, на конях можна було під'їхати аж до палацу. Але тепер не те, що під'їхати, тепер до нього підійти навіть важко. У 1966 році у цій будівлі знімали деякі епізоди фільму «Весілля в Малинівці». І тут пана Таван Грицян Таврічський хотів зіграти своє весілля, але після того, як із цього будинку виїхала школа, а вона тут тривалий час перебувала, то будівлю місцеві почали потихеньку, по цеглинці розтягувати. І ось те, що ми зараз бачимо. Що? Але з іншого боку, шановні, ми заїхали не так далеко від свого дому. Це Полтавська область, це Лубенщина. Є дуже багато місць красивих, цікавих, яких варто і можна, головне, що вони в доступності, не так недалеко до них їхати, можна відвідати, можна дізнатися про історію свого краю. Ну і, мабуть, цей палац також варто відвідати, поки він іще є. Ми так зрозуміли, що він у приватній власності, а ми це не одразу зрозуміли. Тому, якщо нас бачать власники цього маєтку, цієї садиби, цієї території. Вибачте, будь ласка, що ми до вас вторглися. Ми не бачили, ми зайшли зовсім з іншого боку, а потім виявилося, що воно комусь належить. Рудяка. Да. Це так прикольно заблудитися. Попасти на приватну територію, а тепер... А де тепер наша машина? А ми точно звідси прийшли? Може, звідти? Мені враження, що ми десь заблудилися. Я чи думаю, що нам на ту сторону треба бігти? Тут головне машину знайти. Бо ми вже попали на камеру, і не на цю, що ми знімаємо, а на приватну камеру, яку люди встановили як засіб безпеки. О, ми тут точно не йшли. А це так пригода.
міст унікальний, якщо чесно. Як він ще живий, не впав. І рештки теж мосту, я так розумію, що тут був просто двосторонній міст. Автострада? Ой, це той міст так виглядає ззовні, по якому ми тільки що хотіли проїхати в село Литвяки, на честь литовців назване. От, хороший мостик. Може ризикнуть пройти трошки. Ну все, не помінуйте ліхом, як говорять кацапі. Пішов я. Ух ти, бляха! А красиво. Ні, ти не йди за мною. Дякую, отам і ходи. Ти сюди не ходи, кирпич в голову попаде, башка болеть буде. Як ти кажеш? Якщо можна когось безстрашним назвати, то він уже на цьому мосту. Да. Не піду я туди. А, чого, можна і треба піти. Там трошки з... вітряки. Моє. Щось він тріщить. Ні, я, мабуть, не буду. Тут ходить, в мене 100 кілограм. А, мабуть, цей міст не розрахований на 100 кілограм. Вот, де причина. І тільки в цьому. Коло. З цієї сторони воно так красиво виглядає. І рік заснування написано. Ну, мабуть, інформаційно воно було б правильно отут. Кснятин. Да, це... Народ. Це на латині? От московські попи говорять, що треба на латині говорити. Це, мабуть, теж на латині написано. Що ти кажеш про церкву? З 2005 року в селі відкрито новий храм Святого Вознесіння Господнього. Церква належить до РПЦ в Україні і в дужках Московського патріархату. Ну, тобто вже тепер пишуть так, як і має бути написано. Так це в Фейсбук пише? Ну, який Фейсбук? Це пише Вікіпедія. Вікіпедія говорить правильно. Якщо вона УПЦ, МП, то вона РПЦ. Куди ти дінешся від цього? Цікаві факти. З 2017 року в селі заснований етнографічний музей «Древо». Колекція музею була власноруч зібрана уродженцем села, нині студентом Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського Едуардом Крутьком. Також влітку проводиться фестиваль під дідовими липами і постійна етнографічна збірка «Древо». Це ми зараз будемо в селі Кузубівка, в якій є частинка, яка називається Занудівка, так? Да? Понятно. Куток. А, куток Занудівка. Чо ж так думається, що там одні зануди живуть? Хотілося б вірити, що там є і веселі люди. Ні, якщо там Едуард Крутько, який зібрав колекцію дуже цікаву, може, ми... то, мабуть, не зануди, а? Не зануди, так. Творчі. Що, як вулиця називається? Малахольна. Ймовірно, назва походить від багнистого рельєфу, який мало підходить для ведення господарства. Вулиця Малахольна. Чому в Лофиці чи в Заводському не перейменують жодну вулицю на Малахольну? Оце цікаве питання. Цікаве таке село, такі назви. Дуже цікаво. Зараз подивимося, ми ще не доїхали. Українці. Але вже розуміємо, наскільки вони етнографічно привабливі. Так, ну це Свято-Покровська церква, збудована 1886 року, знаходиться у селі Березоточа Лубенського району. Я думаю, ну нарешті це ми знайшли те, що може бути для вас цікавим і красивим. Тобто церква збережена, в доволі гарному стані, дерев'яна, давня. Дивлячись на те, що навколо все доглянуто і гарно, скоріш за все, що вона діюча. Спробуємо зайти.
А чого не можна подивитися? А де саме просто? А це приватна територія? Це церква приватна? А кому вона належить, скажіть? І чого вона відкрита тоді територія? Відкрити двері? Ну, отак от. Центральний подон є. А ви хто, скажіть, будь ласка? Наглядач. Ви наглядач? Да. А церква належить вам? Ну, вона під охороною. Під охороною вас? Так. Да. Сьогодні ми вирішили в мандрівку Лубенщину для того, щоб знайти щось цікаве, щось неординарне, щось позитивне, яскраве, щось натхненне. Насправді це люди. Ми дуже раді, що ми сьогодні зустріли таких людей і вони нас об'єднують. Оскільки в нас є такі люди і в нас залишається віра в те, що ми переможемо. Ми в це віримо. Слава ЗСУ, слава Україні. Підписуйтесь на канал Баба Яга Про.